Починаючи з 26 травня, українські абітурієнти будуть отримувати запрошенні перепустки з датою, часом і місцем проходження національного мультипредметного тесту. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Комп'ютерне тестування дає можливість одночасно в один день зібрати доволі невелику кількість дітей. І тест має потрійний склад. Да? Тобто він складається з тесту з української мови, з математики і третього предмету за вибір. І фактично учаснику потрібно один раз з'явитись на пункт тестування, щоб пройти тестування. І це пришвидшує, скажімо, цю процедуру, це мінімізує велике скупчення дітей. Ну і в умовах війни фактично це дає можливість доволі оперативно і використовуючи фактично той самий інструментарій, що на зовнішньому незалежному оціненню, провести перевірку знань, умінь і здійснити, скажімо так, процедуру допуску учасників до вищої освіти. Серед закладів, які долучилися до підготовки та організації національного мультипредметного тесту, Миколаївські виші, що постраждали від російських обстрілів. Відповідальна секретарка приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Вікторія Чорна говорить, що разом з колегами допомагала абітурієнтам зареєструватися на мультитест і розповідає, як відбуватиметься тестування. Два предмети є обов'язковими – українська мова і математика. Третій – на вибір. Тобто вони обирають собі або іноземну мову, або історію України, фізику, хімію, біологію і складають за 180 хвилин. Їм буде потім це буде закриватися база, вона відправляється до Херсонського центру їхні відповіді оцінювання якості освіти і результат їм приходить знову ж таки до особистого кабінету і при вступі воно вже буде підтягуватись при подачі заяви, ці результати їхні будуть підтягуватись їм до свого особистого кабінету. Приймальна комісія Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова теж взяла участь у підготовці до мультитесту, розповідає її відповідальний секретар Аркадій Проскурін. На базі нашого університету був створений пункт реєстрації учасників національного мультипредметного тесту 2023 року. Здійснювали ми цю реєстрацію, приблизно допомогли ми зареєструвати як офлайн, так і онлайн, приблизно десь 50 майбутніх вступників. Роксана Бондаренко говорить, що планує вступити до Національного університету кораблебудування на спеціальність кібербезпека. У цьому ж виші пройшла курси, готуючись до здачі мультитесту. Здавати я буду українську мову, математику та історію України. Українська мова та математика – це обов'язкові предмети, а історію України я вибрала для вступу, тому що я в ній добре розуміюся і в наш час історію України знати це обов'язково. Максим Кирпенко говорить, що на Миколаївщині тестування пройдуть 6217 абітурієнтів. Основна сесія відбудеться з 7 по 20 червня. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.